питання з приводу оподаткування такої діяльності, умовно кажучи, сплячої. Да? І зараз ми ініціювали про те, що прокуратура звернулася із позовами до київських судів, щоб анулювати ці відповідні спецдозволи, щоб їх повернути до держави і вже роздати через аукціон, тобто прозорий, щоб газонафтові компанії одразу почали розробку цих родовищ, щоб і пішла рента, і пішли податки, і пішов газ до відповідно держави. Звичайно, ми можемо казати, дуже багато питань є в екології, в цій сфері. Так само ми над цим працюємо. З приводу відновлення виробництва, це для нас теж пріоритет і одночасно це є проблемним питанням. Ми можемо дуже багато казати про власників того чи іншого підприємства, там КРАС чи якесь там інше, але для нас важливо про те, що, ну, наприклад, КРАС, на ньому працює, ми знаємо, 3,5 тисячі людей, це працівники. Ми зараз маємо зробити конкурсно все те, щоб дійсно замовлення пішли на КРАС, і КРАСова продукція була що? Вона щоб користувалася попитом на ринку. Чому є питання, чому купують мази, наприклад? Так? Ми також проводили консультації із замовниками такої продукції. Їх головний аргумент про те, що мази більш витривала техніка. Да? Але потрібно з цим розбиратися. Ми знаємо, що правда десь відповідно посередині. І ми маємо робити все для того, щоб наша продукція Полтавщини, тобто користувалася попитом.